Mash Matpi, Joe Moresmo, USA, Oleg Bartoleri, Azerbaijan. На килимице перемогу здобула Аліна Акопія, Україна, і вийшла в фінал ваговій категорії 57 кілограм. Матчі меч вінер Аліна Акопія, Україн. Next match, semifinal. Джакара Вінчестер, USA, Ірина Чихрадзе Харіон, from Ukraine.
більший розрив. В цій сутиці переміг Мохаммад Ботахдіхіня, Ірак. Мадді. Вінер Мохаммад Ботахдіхіня, Ірак. На килим запрошують Жабриїл Хасан Азербайджан, Болдабаєв, Казахстан. Мадді, вінер. Ахмед Тавари, Гвардазалилов, Азербайджан. Мадди Джабрил Хасанов, Азербайджан. Балтамбаев, Казахстан. Next match, Matt B. Matson, Garrett, USA. Georgi, Revashvili, Georgia. Перемогу здобув Андрій Мартинюк, Україна. На килим іде в червоному трико, змагається чемпіон Європи, бронзовий призер Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро, представник Осетинської школи боротьби.